Безпечно, але в цілому в країні небезпечно. Ну, близько жилих масивів Києва, а по всіх територіях, по Західній Україні, по Львівській області. Killing everywhere. Mm-hmm. Not only Kyiv, but also the West. 70 біжить. Mm-hmm. Я розмовляю на мові, нам не зрозуміло, ну, військово не зрозуміло. This is one of the bridges in Russia. We saw some three brigades. Одну ми... Я розумію, я вам допомогу миротворчу місію, але яка зможе себе захищати. Такий час, коли, і це правда, я говорю це відкрито, коли багато навіть амбасадорів покинуло Україну через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу землю. І ці люди, поважні люди, лідери своїх прекрасних, незалежних європейських держав, вони нічого не бояться, більше бояться за нашу долю. І вони тут, щоб нас підтримати. Це великий, мужній, правильний, дружній крок. З такими друзями, з такими країнами і сусідами, і партнерами ми дійсно зможемо перемогти. Не хочу говорити кого, всі ми розуміємо. Цим країнам і лідерам цих країн ми абсолютно довіряємо. І тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, про наше майбутнє в Європейському Союзі, або говоримо про санкційну політику, на 100% ми знаємо 100%, що все, що ми обговорюємо, воно дійсно дійде до цілі, до тієї позитивної цілі для нашої країни, для нашої безпеки і для нашого майбутнього.